Це для всіх був великий стрес. І для спортсменів у тому ж випадку. Тому ми, ну, в таких умовах все одно продовжуємо тренуватися і працювати, і йти до своєї мети. Заявити про наші країни на весь світ, олімпійський світ. Це дуже сильна мотивація, дуже сильна така честь, якщо це виходить, якщо